Галя, привіт, як ти? Сонечко, в мене така новина, така новина. Ти знаєш, хто приїхав в Анталію? Який президент, Галя? Я б тобі дзвонила по цьому поводу, я тебе прошу. Ні. В Анталію приїхали знімати з Голлівуда. Так. І буде зніматися Джейсон Стейтхем. І режисер Гай Річі. Який фільм? Five Eyes чи що? Я не... Це не важливо. Ти знаєш, чому вони вибрали Анталію? Здогадайся, здогадайся. Звичайно, тому що тут є я. Це доля. Галя, це доля мені послала такого нареченого. Ну, звичайно. Галя, ти я не... Ти що, сумніваєшся, що це має бути зустріч? Звичайно. Він не одружений. Я все перевірила. Ну і що, що він живе з якоюсь дівчинкою? І що? Це нічого не значить. Ні, якби одружений був, я нічого взагалі би не мала. Але, ти уявляєш, я буду йти по Старому місту, а вони знімають якраз в Старому місті, якраз там, де я ходжу постійно. А Галя, ти сумнівалася, чи що, хоч на хвилиночку, хоч на секундочку. Так, я буду така гарна, ти треба так хусточку гарненько зав'язати, макіяж зробити, повний парад. Угу. Галя, які підбори? Ти що, не знаєш, що в нас каличі брусчатка, які підбори? Я там їх залишу. Це, ну, ти ж розумієш, це не може бути в перший день. Ні, звичайно, якщо доля, то це буде в перший день. Але ж, а якщо ні? У мене одні залишилися. Я вже пішла на побачення так. Ага, я не знаю, яким треба бути ідіотом, щоб взяти таксі, доїхати до шлагбауму, а звідти ми пішли пішки в ресторан. Нормально? І я йду, і знаєш, і з кожним кроком я розумію, що до побачення мої підбори. Самі гарні, Галя, самі гарні. Ті, що я купувала, де? В Нінбо я їх купувала, ага. Такі з камінцями, ну коротше, потім я в ремонт занесла, ну щось там якось спасали їх. Звичайно, я такого не буду таку жертву робити. Ти що? А потім, якщо буде побачення, я в чому піду? В шльопках? З ванної кімнати візьму, так? Угу, дякую. Ні-ні. Нормально буду ходити, так як завжди, просто дуже гарно. Да, він мене як побачить. Він просто зомліє. Розумієш, він такої краси, він зомліє. Він забуде, з чого він тут приїхав. Який фільм, які зйомки, ти що? А я не буду нічого говорити. Я буду така загадкова, що він не зрозуміє, який в мене англійський, да, на якому рівні. Потім зрозуміє, сонечко, потім ніхто не говорить, розумієш? Він на зйомках, я гляжу діток наших, ніхто не буде там нічого говорити. А як закоханий, чоловіки взагалі нічого не чують, розумієш? Вони тільки бачать, говори їм, що хочеш, хоч на українській, хоч на китайській, все. А ти сумніваєшся, що він закохається? Галя? Ти подивися на таку красу, ти подивися на таку красу, як він зможе пропустити. Вся ж проблема була в тому, що я не виходила заміж, тому що не було за кого. Не було достойних, а це прямо з Голлівуда, прямо з Великобританії. Ну, я думаю, що ми там будемо жити все-таки. Ну, коротше, хай він вирішує це таке. Так, ну, звичайно, я буду сумувати за Анталію, але я думаю, ми будемо приїжджати на відпочинок. Галя, дуже сильно вперед, давай поступово будемо вирішувати. Тобто, дивися. Весілля, так? В смислі рано за весілля. Галя, це буде пізно потім, розумієш? Це треба зразу все обговорювати. А то що, я зустріла цей поків закоханий, треба вже все відразу вирішувати. Тобто, яка сукня буде? Так, давай, думай. Біла? Галя, яка біла сукня? Ну, на хвилиночку білу сукню можуть вдягнути лише невинні дівчатка. Моєму сину 21 рік, на хвилиночку, мені 43, тобто я в ту категорію вже не вхожу. Ну, звичайно, я скажу, що мені 36. Потім в паспорті побачить, сонечко, коли він буде вже стояти на весільному рушничкові, вже буде все рівно, розумієш, вже печать, підпис є, до побачення. Йому 53, сонце, в 43 це не так же і, скажімо так, не така вже... Не буду це слово казати, це не хороше слово, коротше. Молода і гарна дружина, все. Значить, тако, біле не піде. Не піде, і, звичайно, знаєш, така буде така велика така спідниця. Ну, чого велика? Галя, включи мозок. Він в тебе взагалі є там? Хоч одна із вилина може подумати, чому? Тому що, якщо талія вже не 60, чим більша спідниця, тим виглядає тонша талія. Така раз, раз. Ну, 80. Всі подумають, що 60 – це майже так само. Так.
Ось, і тут, значить, тако по мені, пуш-ам прийдеться вдягнути, щоб отак було, отак, коротше, я буду красуня. Значить, який колір? Рожевий? Галя, я що, Барбі чи що? Ти мене уявила, да, в 43 роки в рожевому кольорі? Ну, на хвилиночку, а? Голубий. Ну, якщо я буду розписуватись на кораблі, то піде голубий. Ну, поки я в матроси не записувала, сонечко. Включаємо трішечки те, що там є. Заклала мама колись, так? В дитинстві ще, ну, якби мало щось залишитися. До дорослого життя мало чимсь думати. Яке? Я думаю, знаєш, яке? Світло-персикове. Така буду, як персик, да? Така, як... Як персик буду. Можна ще червоне. Ти знаєш, у Туреччині дуже полюблять червоні сукні. Ну, я не знаю точно, чи на весілля вони, чи на заручені вони одягають. І не зрозуміє, так? Це тоді прийдеться і нареченому біле одягати. І тоді якраз от червоно-турецький колір. Це червоно-турецький колір! Турецький колір, червоно-білий, Юля. Концентруємося. Ти розумієш, я вже така щаслива, що заміж виходжу. В смислі ще ніхто не бере. Галя! Саме головне – це зустрітися. Він з його боку вже все зробив. Він приїхав в Анталію. Що ще треба? Знімає фільм в Калечі, там, де я ходжу кожен день. Тебе є ще якийсь сумнів, що це доля? А в мене нема. Добре, червона сукня не підійде. Беремо, залишаємо світло-персикове. Так, так. Корона, звичайно. Звичайно, як без корони, сонечко. Звичайно, я буду у короні. Він же ж король, значить я королева. Так, буду гарна, да. Значить, так, це ми вже вирішили. Угу. Так, тепер, де медовий місяць? Рано для медового місяця. Галя, це вже пізно, ти розумієш? Ми вже майже розписалися. Де? Тут в Анталії? Галя, ти десь впала чи що? Тут в Анталії, я тут живу, в Анталії. І я думаю, що на відпочинок ми також будемо приїжджати в Анталію. Ми тут шури-мури будемо крутити, розумієш? Нас тут буде початок відносин. Яка Анталія на медовий місяць? В Греції? Ну, в принципі, може. Ти знаєш, ну, непогана ідея. В Єгипті? Галя, ти мене взагалі не любиш. От взагалі, да? В Єгипті акули, на хвилиночку. Я що там буду робити? Дивитися на море? Отак, а соль? Я що, одна соль схожа, чи що? На що мені море з акулами? У мене своє море без акулів. Піраміди. Сонечко, ти знаєш, що я ж туди не піду, в піраміди? Чому не піду? Тому що ну, там прокляті, там фараони прокляли ці піраміди. Хто туди заходить, це вже все. Ти не знала цього? Ти в школі не навчалася? Зі мною за партою не сиділа? Чим ти слухала? Де ти літала на уроках? У мене тут свої фараони, які проклинати можуть в Туреччині. Я в Єгипет поїду за ними. Ну ні, сонечко, ні. В Дубаї. Галя, ти мені справжня подруга? Чи отак просто, да? Які Дубаї? Ти подивися, яка я красуня. Мене зразу заберуть шейхи. Ти ж пожалій мого чоловіка майбутнього. Звичайно, він вміє битися, але ж він актор. Він не каратист. І на що мені потім оці не зрозуміло, де я буду, чи там залишусь того шейха. Чи ти, може, захотіла Джейсона собі забрати? Я не зрозуміла, Галя. Я його перша зайняла. Ти тако трошечки думаєш, що говориш? Значить тако, тобі завдання, Галя. Так, завдання придумати, куди ми поїдемо, а я зараз позвоню Ізабелі, ще в неї запитаю. Може, вона ж все-таки вийшла вже заміж? Куди там вони з Толіком хотіли поїхати? Може, скаже мені? Може, я тако... Візьму якусь ідейку. Все, давай, тебе люблю. Ти рада за мене, да? Рада. Тільки нікому не казати. Галя, нікому не казати. Це ще таємниця. Зрозуміла мене? А то зараз тут всі поїдуть в Анталію. І ти там лижи теж не збирай в Анталію. Я перша зайняла. Не треба вже там валізу пакувати. Сидим вдома. Я зараз Васі перезвоню, щоб він тебе проконтролював. Нікуди не збираємося. Я на весілля? Ну, звичайно. Я подумаю, чи тебе кликати. Не знаю навіть. Захотіла мене оце в Дубаї відправити. Я ще подумаю. Добре, сонечко, я жартую. Я тебе люблю. Давай тебе цілую.